Відключення котелень, аварійні ремонти та купівля генераторів, а ще щоденні знеструмлення. Цим запам'ятався опалювальний сезон 22-23 дніпрянам. До холодів у місті готувалися заздалегідь і не дарма. Ракетні обстріли по енергосистемі стали справжнім випробуванням як для енергетиків та комунальників, так і для містян. Тож, як пережили цю зиму та вистояли, моя колега Анастасія Вільхова розкаже. Куталися в ковдри, грілися гарячим чаєм та мріяли про літо. Як моторошний сон, згадують цю зиму жителі одного з будинків по вулиці Робочій. В блекаути в 8 часов вечора підключають котельну, в 10 часов вечора котельна відключається. Среди ночі мінус 10, звісно, весь чердак замерзає. Все утро слісаря і я нагріваємо отверточки, розмораживаємо краники для того, щоб спустити воздух. Ну і от так от декабрь був. Система опалення часів комунізму не витримала перепадів тиску. Старі труби подекуди просто лопалися. Це от система була стара, труба замурована. І тут стояла от крестовина. От на радіаторі був кран. И вот единственное, что мы смогли сделать, это удалить эту крестовину, отрезать радиаторы. Хозяйка эти, ну, заменили их на электрические, потому что на момент декабрь минусовой температуры чего-то придумать другого мы не можем. Важким сезон вийшов і для котелень Дніпра. Часті перерви в електропостачанні призвели до аварій на тепломережах. Не стала виключенням і перша теплова дільниця. Працівники служби розказують, цей сезон був рекордним. Щонедень то халепа. Якщо в кожну зміну 2-3 рази ми виключаємо котли аварійно, а потім їх розпалюємо, а потім виводимо на режим, і не спіли присісти знову виключено електроенергію, це було дуже важко. По нашому району більше суток ми ніде не працювали. Ні, часи до суток, до 5-10-15 часов. Не завжди вони знали, що ми працювали. Тому що поки остала батарея, ми вже включили знову. До цілодобової боротьби з порваними трубами та перезапуску котелень клопоту тепловикам додали й паніка дніпрян. Не всі розуміли взаємозв'язок електроенергія з вода дорівнює тепло. Тобто багато доводилось пояснювати і заспокоювати людей, казати, що ми дійсно працюємо і знаємо про всі проблемні там місця. Опалювальний сезон в Дніпрі почався 1 листопада, 23 березня завершився. Тривав майже 5 місяців. Чекали гіршого сценарію, та тепловики змогли втримати ситуацію, і температура у квартирах дніпрян була переважно комфортною. Зима була, можна сказати, складна, але і повчальна. Тобто ми бачили найслабкіші точки, які можна і потреба виправити вже в наступному опалювальному періоді. Перше, що у нас зараз це інспекція кожного такого складного випадку разом з Теплоенерго. І коли пройдемо, от ми сподіваємося, там за півроку пройти кожен будинок, який звертався, розробити конкретну схему, план дій для цього будинку. І якщо для звичайних мешканців опалювальний сезон завершився і вони з нетерпінням чекають сонечка, то тепловики вже розпочали підготовку до нового і нагадують про борги. Лише Теплоенерго споживачі не сплатили понад 1,5 мільярда гривень. Не буде грошей, не буде за що ремонтувати та модернізувати котельні та й всю систему теплопостачання. Анастасія Вільхова, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».